Будемо дарувати вам гарний настрій і ділитись корисними порадами. Сьогодні до нашої студії ми запросили чарівну художницю-аматорку, яка принесла з собою неймовірну кількість робіт, картин, які намалювала. Скільки років ви, пані Любов? 14 року. З 14 року це стільки у вас робіт зібралося. Ви собі уявляєте, який це багаж, скільки робіт вам вдалося написати? Деякі художники усе життя пишуть і не можуть таку кількість написати, я вам скажу чесно. Бо бачила, знаю, а ви так от, мабуть, плідно працювали кожного дня, і тому така колекція зібралася. Може, і не кожного дня. Але за натхненням. Так, да, за натхненням, тільки. Тільки так. Ось так. І мистецтво розвиває смак, допомагає нам відволіктись від буденних справ. Сьогодні ми розкажемо вам, як же зробити наше життя трошечки кращим і творчим. Ми зможемо розказати вам, як малювати отак просто, без будь-яких схем, просто взяти те, що у вас є, взяти полотно, чи це може бути картон, наприклад. І так, я покажу зразу ж такі роботи пані Любові. Подивіться, які неймовірні іриси тут зображені. Мені здається, що у вас є художня освіта, десь вона таки, десь прихована, але вона десь є. В душі. В душі, да. Ніхто у вас не малював, малював в вашій родині? Дядько малював, але теж аматор. Ну, його давно ж немає, дуже молодим, я пам'ятаю це. І мені дуже кортіло самі малювати пейзажі. Uh-huh. Хоча він більше малював портрети. Uh-huh. І я пробувала, не дуже це все в мене виходило, але це принесла я все життя бажання малювати пейзажі. Uh-huh. І от з 14 року почали це робити. А бачите, і кажуть, що в молодому віці треба починати, як тільки, ну, ви в школі вчитесь, чи можливо нема там... Нема часу. От, в чому тоді справа? Людина все своє життя працює на роботі, виховує дітей, а жінці це взагалі важко, бо їй потрібно весь час відволікатись. А тут якраз настав час. Діти дорослі, у вас менше, мабуть, вже проблем, пов'язаних з тим, що їх треба, звичайно, менше, виховувати. Звичайно. І ви тепер діти мені допомагають, тому знайшли, в мене є час. Знайшли можливості для того, щоб писати роботи. Тут я це акріл. Дивлюсь, що є різна техніка. Да. От якраз хотіла про це і поговорити, що мало того, що ви почали писати роботи, ви ще й почали використовувати різні техніки. Тобто це і олія. І акрил, і я дивлюсь, тут у вас є пейзажі, написані і олівцем. Так, і так. Є ще... олівець акрильний. І я ще дивлюсь, що є і пастель. Пастель, тобто ми дві сьогодні, роботи. Ми сьогодні зможемо багато чого побачити. Просто ви принесли трошки, як ви сказали, трошки, робіт. Да. Невелику кількість. А скільки у вас вдома ще їх? Ну, я вчора порахувала, мабуть, десь 100... То лі 50, то лі 60. 160 чи 150? Десь так, так. Да. Ну це, я не знаю, як вам це вдалося, правда? Ну я ж не задумувалась про це, просто малювала. Просто хотілося і просто ви малювали. Хотілося, так. Ну такі от це, цікаві олія. Роботи. Олія, так. Да. Угу. Деякі, бачите, я дивлюсь, піддивляюся в Ютубі. Деякі, угу, так, мені десь сподобалась картинка. Я на неї дивлюсь і малюю. Починала я з акварелі і гуаші. І перша моя, бачите, робота – це хатинка моєї мами. Це чим це написано? Селі. Ага, це акварель і... плюс гуаш. Так, да, я бачу, що білий. Я не знала, що можна змішувати акварель і гуаш, а раз та на водній основі, та на водній основі. І так само вже ви подумала. Ви приїхали до мами в гості і захотіли, чи мами вже не було, чи як? Чи мами вже не було. Вже не було, і вам захотілося просто залишити на згадку цю роботу, так хатинка вашої мами. А ще пісня «Хата моя, біла хата», ми виконували з моєю подругою дуетом. І це якось мене натхнення таке після цієї пісні. І подруга каже: а візьми, намалюй, візьми. У тебе ж глиняна хата біла. А ну спробуй в карандаші. Угу. Я намалювала так, по пам'яті.
Виявляєте, це перша по пам'яті. Да. А, це ще й по пам'яті зроблена робота. По пам'яті. Просто дивовижно. Пані Любов, я вам звичайно, скажу, там що, вона ще не дуже. Так, справді такий, знаєте, низький уклін тим людям, які можуть це робити, не бояться, а беруть і роблять. Хочеться і написали. Пригадали і написали, і занотували, бо це ж дуже важливо, те, що у нас є всередині, ті наші думки, ті наші так. спогади, їх же треба десь залишити. Так. От ви їх залишили, і більше ніхто ж то, те, ні, що у вас ні. є, ніхто ж цього не брату зробить. Намалювала, сестрі намалювала, вони побачили, захотіли. Захотіли да. собі. Да. А це Венеція. Є у нас вдома репродукція, така, тобто не репродукція настояща, а копія. Ну, малюна, копія. Копія роботи. Угу. І от це теж. Перші такі да. роботи це ви почали писати, дивлячись простенькими на... ще фарбами, простенькими, ну так, так як да, акварель, хто... і гуаш, і кисточки, чи як вони називаються? Пензлики. Пензлики дітей. І пензлики дітей, і ще і краски дітей. Тож, да. Уявляєте собі? Да, да. От до чого потім мистецтво доводить людину. Вона бере собі інші фарби, шукає потім да. далі, дивиться, деякі є кращі, починає да. писати. Але ж не завжди так буває. Спершу ви починали з того, що було у вас. Що було. Так. Да. І ще воно залишилось у мене теж. А це робота з натури. З роботи з натури. Коли я десь рік уже промалювала там, ну, що мені подобається. І була в мене перша виставка, навіть друга, в обласній бібліотеці. То перед цим я познайомилась з художницею. От, а забула фамілію, от до чого доходить старість доводить. Людмила. Людмила. І вона мені трішки преподала своєї майстерності. Вона художник. Угу. От я казала, що по-російськи мене краще виходить, а то по-українськи я боюсь. Дуже непогано да? і українською мовою виходить. Тому і оце в неї такий. І поговоримо з вами. Бачите, наскільки цікава робота. Пробачте, я ж хотіла вас перебити. А, хотіла ще. Сказати, що це сама Людмила зробила цей вазочок з дупла. В неї є дача, от вона знайшла, зробила. І це її квіти сухі. І от мені гарні, вони так дуже. Сподобалися. Сподобалися, да, ви їх да. вирішили намалювати. Да, з приводу да. того, що ви потім дізналися, ви ж спочатку як аматор писали роботи, а потім далі познайомилися з художницею, вона навчила вас деяким прийомам? Півтора-два чи... роки, так. Да. Да, вона... А чого вам не вистачало? Що вам хотілося дізнатися? Я розкажу. Більше майстерності. Сама то я ще ж все не знала. Але, звісно, якщо я дивлюся на картину, то я бачу, де там тіні, де там світло. А якщо я... По пам'яті. Я або вживу. Не дуже, або вживу, да, я ще не дуже знала або з натури. І тому вона мені там багато що підсказала. Звичайно, треба його читати і зараз дивитися те, що записки ті. Ну, лінь матушка. А так, ви конечно, записували, занотовували, що потрібно так, робити? Так, так, я занотовувала, тільки які десь правила? Положила і вже не пам'ятаю. А скажіть, будь ласка, от які правила? Все одно, ви ж от коли писали, ви ж, мабуть, дивилися, що, наприклад, от там далі, от візьмемо за приклад цю роботу, от там mm-hmm. далі є така глибина, ну і вона йде в затемнення, так? Так, тобто так. треба цю тінь показати для того, щоб був об'єм переднього плану, так? Тобто вам це довелося звичайно. Зробити. Висвітлили ви ось цю да, частину, да, да. тобто і отут теж висвітлено, mm-hmm. тому що видно, що дерево. Передати, да, що дерево. І видно, що дерево. Не... І видно, що сухі квіти. І видно, що сухі, так. Тобто такі, бачите, у вас прямі рухи, mm-hmm. якщо живе, жива рослинка, чи там живі квіти, чи трава, наприклад, так, то вона mm-hmm. має форму іншу. Так, так, в неї загини не такі гострі, як у сухої трави. Так, і так. коли це все помічати, то, мабуть, можна і самому намалювати. Це дуже цікаво. Я вперше так дивилася на всі дерева, на всі травинки. Я дивилась, де тінь, де світло, яка кора, от, що там за кольори. Це дуже гарно і дуже понятно, те, що дивишся. Але буває, от бачиш натуру, ну не бачиш тих всіх відтінків, кольорів, які можуть там бути. Небо, воно легше. Ти бачиш захід, схід, от, і бачиш як кольори. А так буває, от яку квітку бачиш, так і малюєш. А в ній ще щось треба домалювати. Так. І цьому мене вчила ця художниця, що
Кольорів більше, чим ми бачимо. Кольорів насправді більше, але ж ми бачимо, і око людини сприймає дуже багато кольорів насправді. І якщо, наприклад, передавати те, що кожна людина бачить, бо ми всі різні, ми кожен має свої особливості. Хтось бачить більше, хтось бачить менше. Можливо, так? Так. І соковитість фарб може передавати один більше, інший по-іншому. По-іншому. І справді тут вже залежить від такої індивідуальної передачі, від вашого відчуття того, на що ви дивитесь, як ви світ сприймаєте. Справді, це дуже чудово, що кожна людина може відтворювати своє бачення. Да, а так, тут, я дивлюся, у вас портрети вже з'явилися. Так, угу. Ви знаєте, десь рік назад я от захотіла портрети написати. А це було зв'язано з тим, що я познайомилася в Ютубі з творчістю. Я не знаю, наскільки він схожий на ту людину. Рок-музикант Брюс Спрінгстін, американський. Я ніколи його не чула в молодості. Він десь такого зараз віку, як я. От, я побачила, як він молодий співав, красиві пісні нашої молодості. Ну, я ніколи не рок-музику не слухала, а це мені сподобалось. І я подумала, написала його портрет. У мене ще дома є, ну я не знаю, зараз, куди я його діла. А скажіть, от ваші ж діти, у вас є вже і онуки, мабуть, так? Ні, чи немає ще? Немає, поки так. Що, ну діти ж є, так? Діти а є. Вони ж хочуть, щоб і портрет, може, написали. Намалювала простим карандашом, але не знайшла зараз. І дочку, сина ще не намалювала, а дочку себе з фото, з фотографії. А, з фотографії, є, так. Да. Ну, це можна це теж так робити. Може, да. Це масло троянди теж. Такі. Да. Це з натури чи? Олія. Ні. Це не з натури. Також, по-моєму, от забула я, відкиля я його робила. Може, з Ютуба, може, картинка була. Угу. А, точно. Я десь картинку таку бачила і намалювала. Ще в мене є і 50/50 от така картина. Тільки мій син казав, що ми взяли ці картини, дуже гарні. Дуже гарні, я забула сьогодні гарні. Їх взяти, ви знаєте, насправді, ну нікуди ставити, мабуть. Ви знаєте, насправді ми покажемо все, що ви принесете, тому що це дуже цікаво, насправді. І от я хотіла ще теж звернути увагу на такий бузок, неймовірно так. Гарний. А ми так можемо його побачити, я думаю, що зверху видно все одно буде. Так. У нас зараз оператори подивляться, покажуть. Теж розкажіть трошки про цю роботу. Цей бузок я намалювала, пробачте, я вас перебиваю. Намалювала художня майстерня. Там вибираєш собі якусь картинку і малюєш. Угу. Допомагають художники, підходять, і якщо в тебе щось не виходить, вони там десь пензликом трошки допомагають. Ну, а більшість сам малюєш. Мені дуже сподобався цей бузок. Я перешукала сама ці картинки, знайшла. Я люблю бузок, сирень. І от там намалювала. Ви знаєте, дуже мені подобається та художня майстерність. Робота. Ліля, опять же, Ліля Степанова. Угу. Там я ходила теж, дуже мені сподобалось. Ну, зараз, просто нема за що ходити туди. Ну так, але ж у вас вже є такий напрацьований доробок, яким ви можете користуватись і вже писати самі. Бо, ну, я вже сама пишу, звісно. Так, ви і так самі пишете. Я просто про що ще хотіла сказати. Можна писати і навіть не думати про те, що кудись, наприклад, іти, десь в когось вчитись, бо у вас вже досить. Це я сама також, і це сама. Також так. Писала. А я тут хотіла ще показати роботи. Оце, да, такі дуже робота. Гарні пейзажі. Ви, коли йдете і бачите щось, хочеться вам занотувати хочеться. Це, записати? Оця якраз робота майже з натури. Це берег наш, також Дніпро, там ми живемо на тій стороні. Я дивилась, і от захотілося, мені захотілося навіть мастихіном там поначалу. І те, що пам'ятаю в пам'яті. Надзвичайно гарно. Це моя робота, можу сказати, навіть авторська. Авторська робота, так, правда? Ну, це я не дивилась ні на яку картину. А ви подивіться, як ви кольори поєднуєте. У вас дуже соковиті фарби. Це літо було? Літом? Так. Влітку? Ні, там це вже осінь вже. Це вже осінь, так, да. Люблю осінь, дивлюсь, да. Тут уже, бо багато зелені, жовте, але є ще дерево, вже починають листочки жовтіти. А, і, так, я ж можу туди дивитися, я так, туди заглядаю. Так, дуже гарно. І техніка у вас різна. Це пастель.
показати глядачам, от як ви працюєте в пастельній техніці, і там є у вас ще пастельні так. роботи, так? Пастель от, ось. А, ось вона, да, оце посередній. І ще в мене теж пастельна невеличка, ось вона. А скажіть, от, за 2 роки це ж так. треба було стільки технік засвоїти, і теж пастель дуже гарна, дуже а гарна що робота. Тут засвоювати? Включайте Ютуб, там все пишеться про це. Як, що, чим. Такі уроки може кожна людина зараз засвоїти. Кожна людина, яка хоче цього. Так. Творчість – це те, що ти робиш. Любе діло, але з творчим підходом, з любов'ю, з бажанням. Якщо хочеться, а не хочеться, не треба і братися. От мені зараз хочеться в'язати ті корзинки з газетних трубочок. А скажіть, у вас що виходить тоді? Як ви пішли на пенсію, так почалось нове життя? Виходить так? Так. Так, і це нова сторінка. Нова сторінка. А да. ким ви працювали раніше? Раніше я працювала і технологом колись. Потім строгальщицею. Ким же я ще працювала? В клубі Комінтерн, Коммет зараз. Працювала дежурною, на вахті сиділа. І все. Ну, це стільки роботи у вас різної було, так? Ну, різного характеру. Да, ну, не тоді, коли я працювала строгальщицею. Ну, я зрозуміла, що справді ви ж, мабуть... Як почала я на пенсії, ну, я кажу, з 14-го року я почала писати. Пані Любов, я зараз ще покажу акварелі ваші. Да, можна я відкрию і розгорну і покажу. Так, подивіться, дуже легка така робота, невимушена, і видно, що у вас дуже світлі такі роботи. Так, от вони передають вашу таку духовність як людини, яка дуже хоче тягнутися до чогось прекрасного. Так, не депресивні. Ну, ні. А знаєте, ще багато от людей, от ви казали, що у вас фентезі є, так? Багато людей так. зараз цікавляться саме такою. Роботою, такими роботами, і багато їм приділяють уваги. О, яка класна! Донька моя прислала мені таку картинку, вона дуже любить це казкове, фентезі. Я то попросила. У мене, думаю, ще є така, але в такому ж кольорі. А що це за... І синка. Це що пташка. Це за... Ні, що це тут акрил. За техніка? Це акрил. Акрил, так. Да, це акрил. Так, як що вона називається? Класна дуже робота. Я, мабуть, не зимова її, така, так. знаєте, сніжна, да, дуже так. гарна. І да. Можна і самому придумати сюжет можна, роботи і можна, зробити звичайно, теж да. якусь цікаву таку роботу. Ну я ще в цьому не так. Та вже все добре. Оце теж акрил, теж з ранніх робот. Ранні. От, це ж треба з 14-го року пишете, то якісь раніше, якісь пізніше. Так. І це у вас виходить, що цей період такий активний, коли ви писали весь час роботи свої. Скільки він тривав? Та тривав ще от рік назад. Та навіть півроку назад, по-моєму, я от писала от та картина в синьому такому, що весна. А, от весняна. І це літні картини. Пейзажі, да. Угу. Це самі останні мої роботи. Останні роботи. Останні дуже роботи. Гарні. Ну, це ж навесні це ви написали. Так ви в процесі. Я вам скажу так, що ви обов'язково ще будете повертатись, просто вас цікавить зараз усе, і ви хапаєтесь, мабуть, за усе, що не встигли син колись каже, зробити. Хватить, досить, мамо, ні, де їх ставить. Досить. Давай плити корзинки, кошики. Вам син, мабуть, хоче, щоб вже все було, щоб мама вже нарешті, але ж треба, щоб мама розвивалася, так? Ні, він це... Так, і щоб ваш йому талант не пропадав, звичайно, да, да. звичайно. Це, ви знаєте, тут надписи, по виставкам я їх ношу, угу. тому назву пишу, да. Це теж акварель. Замок. Обласна, центральна бібліотека на Корона, там і зараз моїх 16 робіт, а так по тим бібліотекам, вже по 2 рази я була там, по місяцю стояли мої роботи. Це чудово. Презентації просто. Були теж. І презентації, також, а що ви на презентаціях говорите, як вас сприймають глядачі переважно? На презентаціях говорю про картини, а потім ми співаємо.
Співаєте? У мене подруга, ми дуети співаємо, діти теж мої участь приймали, син мій теж соліст, і всі дочка співають? Теж, да, і зять теж. Наскільки це чудово, мати таку творчу родину, і співаєте, і малюєте, і плетете корзинки. Тільки не танцюємо. А які пісні переважно пісні співаєте? Пісні народні. От класика, ліричні. І ще тепер моя подруга, ця, з якою ми дуетом співаємо, вона почала писати музику сама. Угу. Це 10 років натхнення в неї таке вийшло, і вона пише музику сама. От зараз я, звісно, я просто зразу дивуюся, пані Любов, я не знаю. Справді, стільки всього, настільки творча людина. Я захоплена поки вами. Поки серце хоче. Правда, душа захоплена. Ще покажу, ще ж не все. Ми тільки почали дивитися це карандаш, ті роботи, акварельний, які ви принесли. Акварельний собі карандаш. Дитяча така дуже класна теж робота. Да, ну, да, журнальчика там побачила. Угу. Дуже люблять мої діти, особливо дочка любить таке все казкове. Все таке. А скільки вашій доньці років? А можна я не буду озвучувати це? Добре, молоді. Всі молоді, а ви так тим більше. А я теж молода. А тут я дивлюся ще одна техніка. От ви принесли з собою. Я не знаю, що це. Розкажіть, будь ласка. Це малювання утюгом, гарячим утюгом. І як треба дивитися на них? З якого боку хоча б? Значить, хто з якого хоче. Зараз я вам скажу, як я на цю дивлюся. От так я дивлюся. Ага, і тут треба вгадувати, що тут є. Що вам підказує душа? Угу. От мені котика це нагадує, якісь портрети звірів, понімаєте? А ви А може що, ви нам розумієте? Колись принесете, покажете, як це робиться? І буде обов'язково цікаво, ми самі якщо так намалюємо. Якщо у вас буде, ну, якщо я буду привозити, у мене дуже такий важкий утюг. Важка праска. Ну, да. Знайдемо, а як же? Треба як ж це показати. От, бачите, угу, такі теж роботи. От, це все. Інкаустика. Угу. От. А як різні кольори, бачите? Тобто ви наливаєте фарбу, а потім ні, чи що? Ні. А як? Це гарячий утюг. Угу. Потім картон, глянцевий картон. А, отакий. А я зараз покажу з цього боку. Бачите, він такий підождіть гладенький. А що ж такий тут глянцевий вийшовся? Да, да. А, чи він з одного боку? Він з одного боку повинен глянцевий. От як тут, бачите, він не глянцевий, він а тут глянцевий. Глянцевий, а тут я навіть не розумію. А схожий на фотопапір. Схожий на фотопапір, але це не він, ні? Це не він. Просто глянцевий картон, продається він в папочках, так, для дітей. Беруться воскові карандаші і ще масляна пастель. Нагрівається утюг. От. І по цій глянцевому картону, по білому, тоді спочатку по утюгу мажеш, треба помазати по теплому утюгу оцими карандашами. В будь-якому порядку, як ви хочете, так от вдоль. Ясно. І потім береш прасочку і тягнеш раз небо. Ясно. Потім, і тут теж багато технік. Тобто є так проводиш, є відриваєш, тоді виходять отак травинки. А тут наче хвилі, наче море. От бачите, ви вже… Це я побачила, а у вас не такий був задум? А тут задума навіть не буває. От, є не у мене знаю, одна я картина тут, в якій задум був. Угу. А це хто що бачить. Як гарно. Бачите? На тропічний ліс схоже. От, бачите? У мене їх дуже багато. І всі вони різні. А кольори, карандаші одні й ті. А ви бачите, яка палітра? Їх? Не підстругають? Ні, тільки водять по гарячому тюгу. Ага. Да, да, ну да. Потім праскою можна вже не користуватися. Почему? Вона вимивається. Тільки ви провели, зразу витираєте тряпочкою чистою. Нові кольори, раз, витираєте тряпочкою. Ясно. Можу користуватись, ну краще, таку праску, яка без отверстий. Не шкода. Тільки, ага, да, для цього. Я хотіла вам тут показати, де ж. Ой, ще ми не все тут побачили, але, ага, пані Любов. Ні, я хотіла. Ось, давайте я зараз іще ближче покажу. Ой, що? Гарно, да. Це ви ще це вже їх оформили. Оформлен для виставок. Паспорту вже є для них. Так. Дуже гарна робота. Сама теж паспорту робила. І бачите, що тут цікаво, тут є і вкраплинки такі, нібито, так, квіти. Тут дуже гарний такий об'єм вийшов. І задній план
туди аж іде далеко. Так, так. Мені от все время здається, що там десь снігова королева живе. Можливо. Це її хатинка. Да. Можливо, дуже гарно. Просто да, там дуже. І тут є ще, ну от залишилося ще три роботи. А тут можна побачити. А, ось що, дивіться. Да. А, тут у вас була вже, мабуть, якась задумка. Ви це дерева задумка, писали. Так. Да. У мене така картина є акрилом написана. Угу. Я вирішила ще юнкаустику таку зробити. Надзвичайно так. Гарно, надзвичайно. Ще одну роботу покажу, остання вже так. Із тих, які ви принесли. Я не можу не показати, ви стільки старалися, везли до нас. Не знаю, чи правильно я, можливо, треба так. Розгорнути? Ні, перевернути, отак? Ой, ви знаєте, тут чи хто, як? Отак. Так. Це гори, ось як. Да. Ну, можливо, це я не знаю, листя, я б бачила це гори. Це вода, тут неба просто немає. Угу. Але гарно, просто дуже гарно. Такі, от, знаєте, як каньйони. Мені хочеться різні кольори. І фіолетові, да, і так, рожеві, просто. Щоб не були схожі один на один. Ой, пані Любов, настільки я вдячна вам, що ви прийшли до нашої дякую, студії. Стільки робіт, стільки вашого внутрішнього світу сьогодні ми побачили, дізналися багато чого про вас. Надзвичайно приємно, справді. І дякую. Хочеться, щоб ви продовжували, писали багато всього. І займалися усім, до чого у вас лежить душа. Так, так і буде. Інакше не повинно бути. З радістю будемо запрошувати вас ще. Тим більше у вас багато є різних технік і є чим поділитися. Ага, і що найголовніше, це те, що ви захотіли і зробили. І так. Не треба обов'язково вчитися, не треба, але ви вчитеся, ви все одно самі для себе вчитеся. І кожного разу досягаєте нових і нових успіхів, і багато виставок у вас вже пройшло. Так. Де шість тому ви такий взірець для тих людей, які ще думають, вагаються. Треба з вас брати приклад, писати разом з вами, можливо, прийдете, покажете невеличкий майстер-клас, можна. І за вами будуть повторювати люди і з задоволенням подивляться і вже будуть знати, що так можна. Тому, пані Любов, запрошуємо вас іще. Дякуємо. Просто кожна людина повинна свою мрію в життя втілювати. Втілювати в життя. Це так. Правда, кожна це правда. Тоді вона знає, що не даремно прожила на цьому світі. Це правда.